У лікарні Дніпра помер Дмитро Третейкін, підполковник служби з надзвичайних ситуацій, поранений 2 лютого під час обстрілів Авдіївки. Тоді російські бойовики обстріляли пункт гуманітарної допомоги. Один з рятувальників загинув на місці. Третейкіна з важкими пораненнями в живіт доправили до шпиталю. Там офіцерові зробили кілька складних операцій, але врятувати його не вдалося.